Як Лукашенко зупинив заколот Пригожина? Я говорю, на полпути тебе просто як клопа роздавить. Російські зеки влаштували бунт на передовій. Якщо навіть хтось погибнет, он погибнет на передке, его просто застрелили свои. По ПРП це освячують окупантів. Та крінжові акції на підтримку Путіна. Я настояща мадам, там, там, на дівчині, дівчині, що? Это пипец. Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно! Мама! Война началась. Твою мать, надо текать. Тиждень тому вагнерівці на чолі з Пригожиним влаштували збройне повстання проти очільника Міноборони РФ Шойгу та начальника Генштабу Герасимова. Найманці фактично без спротиву взяли під контроль місто Ростов, захопили один з штабів Міноборони та оголосили похід на Москву. Пулеметчики, здравствуйте. Як будто в кіно, я... Ну там красне, це Міноборони. Білий, от це вагнера. И вот вагнера сидят, курят. Москва, вы даже себе не представляете, насколько мы близко к вам. Зря вы это затеяли. Пацаны, мы готовы на Москву? Нет, сейчас вагнера подъедут. Работаем, брат. Мы сбили уже 3 вертолета, 1 транспортный самолет. У нас сейчас идет плотный огонь. Мы прорвали оборону Тувинского дегенерата. Дальше мы будем двигаться только на Москву. Та, як відомо, на підступах до російської столиці найманці Пригожина передумали і розвернули колони назад у польові табори. Як виявилось, зупинив вагнерівців нібито білоруський диктатор Лукашенко. Через кілька днів після цього він без зайвої скромності розхвалив свій миротворчий талант та розповів, як відбувалися переговори. Прийнято жорстоке рішення, воно і прозвучало під текстом виступлення Путіна. Мочіть. Я пропонував Путіну не торопитися. Давай, говорю, поговорим с Пригожиным, с командирами его. На что он мне сказал, слушай, Саша, бесполезно. Он даже трубку не берет, ни с кем разговаривать не хочет. Я говорю, хорошо, худой мир лучше любой войны, не торопись. Я попробую с ним связаться. Я говорю, Женя, никто тебе, ни Шойгу, ни Герасимова, никого не отдаст. Особенно в этой ситуации. Ты же знаешь Путина не меньше, чем я. Долго я его убеждал и в конце сказал, знаешь, ты как хочешь можешь поступать, но на меня не обижайся. Бригада подготовлена к переброске в Москву, и как в 41-м, ты ж книжки читаешь, мы будем защищать Москву. Я говорю, на полпути тебя просто как клопа раздавят. Хоч заколот і не був доведений до кінця, очевидно, що позиції Путіна все одно похитнулися. Про це яскраво свідчить позиція росіян. Хоч російські пропагандисти і переконують у повній підтримці диктатора від народу. І населення, по більшій часті, всі встали на дыбы, натурально. Как бы, достаточно ролики із Ростова посмотреть, де підбігаючий народ дружно орёт. Ви чого сюди приперлись? Ідіть воюйте. Що ви робите посреди мирного міста? Ну, от таке у всіх отношення. Ні малейшої підтримки цей мятеж, дорога справедливості, ні малейшої, нігде взагалі не вийшло. Та відео з Ростова свідчить про протилежне. На кадрах видно, що місцеві жителі вагнерівців зустрічали радісно. Так само жителі Запоребрика підтримали самого Пригожина. Блять, лев, лев, лев!
Ці кадри, схоже, викликали заздрість у Путіна, і він також вирішив продемонструвати всенародну підтримку. Невдовзі у мережі з'явилося відео з Дагестану, де Путін обіймається з місцевими жителями, позуючи на камери пропагандистів. Чи справді це був Путін чи його двійник? Питання риторичне. Зважаючи на параною диктатора щодо пандемії, то не дуже віриться, що він все ж насмілився вийти до людей. Не секрет, що усі перед будь-якими зустрічами з Путіним змушені відбувати двотижневий карантин. Нещодавно це підтвердив один з російських пропагандистів. Я все наступлення провів в карантині перед зустрічею з Владимиром Владимировичем. В принципі, что нужно сказать? Вы скажите, я все скажу. Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет? Нет, никакие тайны не выдаю. Крім того, у РФ провели опитування щодо невдалого заколоту Пригожина. Що думають про це росіяни? Что происходит в России? Ну, в России все хорошо, на самом деле. Мы не можем точно утверждать, кто движется сейчас на Москву. Может быть, это те же украинские какие-то войска, которые в данный момент этой дезинформацией пытаются дестабилизировать ситуацию в нашей стране. Слышала про него. А что случилось? Когда он на Москву ушел недавно. Ушел на Москву? Блять, вы серьезно? Вот так вот. Он на Москву ушел? Да. Дошел? Нет, не, ну, пока нет его видеть. А когда это было? Два дня назад. С какой ты, извините, я сейчас подругу скажу. Да я об этом ничего не знал. Я сегодня только прочитал газету. Да, только сегодня? Спасибо. Ну и каково это ощущать, вот такое вот? Мне непонятно. Ой, извините, я в политике не очень силен. Кого-нибудь другого спросите, извините, пожалуйста. Ну, честно, я политикой не интересуюсь. Знаю, что сейчас происходит, непонятно. Гражданская война вряд ли начнется. К ней, конечно, есть предпосылки, но, скорее всего, ее не будет, потому что большая часть общества атомизирована, и все-таки и значимая его часть скорее на стороне, наверное, Пригожина, возможно. Но это, судя по моим каким-то наблюдениям. Вот. Поэтому я не думаю, что будет гражданская война. Если на что-то и ждет подобное, то, скорее всего, что-то вроде путча 93-го года. Останнім часом окупанти несуть величезні втрати на війні. Про це розповів один з путінських солдатів, натякнувши, що винен у цьому міністр оборони Шойгу. Ну що, туїнська тактика опять в дійсні. В Херсонській області, в районі Антоновського моста, хохли успішно переправились через Дніпро і починають закріплятися вже в районі Олеж. Те подразделения, которые стояли там, на том участке, их перебросили на запорожское направление. И вот то подразделение, которое перекинули на запорожское, у них утонуло очень много снаряжения, потому что командование не организовало нормальную эвакуацию, в том числе и приборы для ночной разведки. И ночью к ним просто во фланг роты зашли хохлы из роты 24 живых. Это как? Ну, просто объясните, как? Уберегти окупантів від смерті на передовій вирішили російські попи і почали освячувати солдатів перед відправкою на фронт. Для цього батюшки у прямому сенсі наплювали у воду, після чого занурили туди путінських солдатів. И Святого Духа, аминь. Спокойно, спокойно, спокойно. А бійці з підрозділу «Шторм», схоже, таке освячення не проходили, адже втратили на війні понад 80% своїх солдатів. Бійці однієї з рот, яка сформована переважно з колишніх зеків, влаштували бунт та взагалі відмовилися воювати. Зі 150 людей в окупантів залишилося близько 20. Тож вояки заявили, що здаються військовій прокуратурі. Також вони натякнули, якщо раптом хтось із них загине, то щоб усі знали, що їх убили свої. Нам не поставлялось БК, нам не поставлялись ні вода, ні продукти питання, не вивозились 300-ти. До сих пор там гниють 200-ти, їх ніхто просто не забирає. А даються ужасні прикази, які, в принципі, навіть не стоило би виконувати. Вообще, мы вообще считаем, что нас просто обнуляют. Мы отказываемся дальше идти выполнять боевые задачи по вот этим по ряду причин, которые мы обратились в обращение. И сдаемся в руки ВП, пусть, если кто-то из нас, из этого остатка, фамилии мы позже перечислим. Если даже кто-то
погибнет, он погибнет на передке, его просто застрелили свои. Убивством російські командири погрожують не лише колишнім в'язням, а й звичайним мобілізованим. Про це розповіли родичі призовників. Через це дружини та матері окупантів записали сльозливе звернення до Путіна. Уважаемый Владимир Владимирович, мы к вам обращаемся, как матери, как жены военнослужащих города Лермонтова, мобилизованных. Пожалуйста, примите меры, чтобы наших детей не убили просто там. Им угрожают просто-напросто. Если они не пойдут умирать сейчас, на данный момент, их убьют там свои же. Это не люди. Это не люди, поймите. У Петербурзі цього тижня відбувся флешмоб на підтримку диктатора Путіна. Сотні жінок у червоних платтях влаштували співи та танці. Як виявилось, такі заходи уже не перший рік відбуваються у багатьох містах РФ. Я настояща, я мадам, дам, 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 дівчатки, що зограв, я вам за це все любов'я дам. Только я буду рядом. А у Пермській області влаштували ось такі розваги. А в одному з дитячих садочків організували ось таку військово-патріотичну виставу. Перед малюками виступили школярі зі зброєю. Схоже, у РФ вирішили, що ніщо не може краще навчити дітей патріотизму, ніж автомат, направлений в обличчя.